Ви знаєте, ми практично наприкінці нашої розмови. Я хочу подякувати вам за ваші цікаві ремарки, за ваші цікаві думки. І я хочу зараз звернутися до аудиторії Київського безпекового форуму. Пані та панове, це була цікава розмова про суть і унікальні шанси українського партнерства. Ця розмова дуже потрібна сьогодні для України, для нашого розуміння, що відбувається в світі і як світ ставиться до України. А нам потрібне всім разом відчуття миру і спокою, особливо в такий особливий день, коли ми всі готуємося до Великодня. Київський безпековий форум хоче побажати всім гарних свят і мирних, веселих свят. Свят, які переможуть і російську загрозу, і ковід, і всілякі наші труднощі. І я вірю, що в нас чекає велике і прекрасне майбутнє. Ще раз, thank you all for being with us, і дуже дякую за увагу.